Кожен 3-4 травня ми відзначаємо це чудове свято, яке покликане показати світу, що українці мають свою самобутню культуру та самобутні традиції. Цьогоріч у Мукачеві у центральній частині вирішили провести флешмоб, у якому могли взяти участь усі, хто нині вбрався у традиційний український одяг. Долучилися й ми. Вишивані хрестиком, гладдю, різними техніками та з вражаючим різноманіттям орнаментів і кольорів вишиванки заполонили Мукачево. В доволі похмурий день саме вони додавали світла й різнобарв'я центральній частині міста, де й проходив флешмоб. Його мета – показати, наскільки багатогранною є українська культура та продемонструвати дбайливе ставлення до традицій. Розпочали захід о 13:00. Всі, хто нині у вишиванці, прийшов на роботу, на навчання, в школу чи просто вийшов у місто випити кави, міг доєднатися до кола єднання. Саме під такою назвою пройшов флешмоб. Утворили його навколо скульптури Кирила і Мефодія. Місцеві жителі кажуть, що повністю підтримують подібні ініціативи, адже об'єднання – це саме те, чого нам зараз дуже не вистачає. Одягнути вишиванку вирішили з різних причин. Я вирішила одягнути вишиванку, тому що це є важливим символом поваги до нашої країни, любові до неї. Ми її прославляємо та пам'ятаємо і шануємо. Я українець, і вишиванки я носив з малку, будемо так казати. Чи привичка, чи данина, не знаю, як то вам повісти. В общем, я ходив, ходжу і думаю далі. Якщо чесно, якщо я її купив один раз на рік одягати, то вона зотиє у шафі. А так і привід сьогодні прекрасний. От, ліпше би мало погоди, як минулого року. Ну, не знаю, і зараз хорошо, що дощ не паде. От, а що не сяло? Я одягнула вишиванку, тому що я люблю Україну. Наступного року День вишиванки українці відзначатимуть 15 травня, тож хто не встиг цьогоріч, може придбати або ще краще вишити традиційну українську сорочку і долучитися до святкувань за рік.